Салам, мене звати Перва Салімов. Мен москваданам. Привіт. Мене звати Перва Салімов. Я народився в Баку. Я розмовляю українською. Я мешкаю в Москві вже понад 30 років. Я викладаю географію, історію російської літератури, даю приватні уроки з історії класичної музики. Пишу і видаю свої посібники, підручники зі слов'янських і романських мов. Я вирішив вивчити українську мову, тому що з дитинства мені бабуся співала українською, співала українські пісні, декламували мені Кобзаря і Шевченківський заповіт. А заповіт пам'ятаю трохи, навіть його цитую своїм знайомим. Пам'ятайте мене не злим тихим словом. Я вчив українську мову близько півроку. Через Skype з допомогою неперевершеної Оксани Туркевич, це доцент університету Франка. Ні, українська зовсім не простіша за російську. Навіть маючи на увазі, що я володію російською мовою, українська мова мені здалася складнішою. Наприклад, числівники, прислівники. Українська мова – це моя сьома мова. Я володію іспанською, італійською, португальською, французькою, хорватською, словацькою, польською. Я намагаюся практикувати досить часто зі своїми друзями українцями. Я бував в Україні близько 10 разів в Ужгороді, в Чернівцях, в Одесі, ну, звісно, у Львові, в Києві, в Харкові. Я намагався розмовляти тільки українською і змушував людей спілкуватися зі мною тільки українською, бо моя мета була вивчити українську мову. Я не зміг розмовляти українською в Одесі, в Ужгороді не зміг. Тільки декілька разів у Києві і в Чернівцях. Як населення реагувало, дивно, це було дивно. Я іноземець, розмовляв українською з ними, вони російською. Я маю враження, що українці не дуже хочуть вивчити і розмовляти українською державною мовою, бо два фактори, як на мене, це лінощі і це економічний фактор. Поки людина думає про гроші, вона не має часу думати про мову, про світогляд. Я зіткнувся з тим, що зросійщення середовища у Києві настільки велико, що пробити це неможливо. Якийсь вибух, коли люди переконуються, що мова – це порятунок. Порятунок від іноземного впливу. Я постійно поправляв українців, коли вони намагалися говорити зі мною українською. Вони калькували з російською, і це було дивно і смішно. Ну, наприклад, клубника. Клубника. Ага. Клубника. Обіз'яна. Я помітив, коли українці намагаються спілкуватися з росіянами російською, вони все одно помиляються. Це питання вимови і наголосу. Відразу чути, що це іноземець. Найперш, українська мені дуже допомагає щодо лексики. Знаючи українську мову, можна легко вивчити польську, словацьку і навпаки.
Я вивчив українською і тільки потім польську. В роботі я досить часто теж звертаюся до симфонічних творів видатних українських композиторів, наприклад, до Третьої симфонії Лятошинського. Я не знаю, як заохотити українців до вивчення їх власної мови, але ще одна мова – це ще один світ. Українською, будь ласка.